Місяць реліз, місяць так, реліз, нема так, релізу. Де, так, де, де, не... де, де, де репер? Так, так. Камон, йоу. Слухай, ну що, дякую, що ти прийшла. Починаємо. На... Починаємо. Наші... Ін... думками однозначно. Все ми притягуємо, Все, що з нами стається в житті. Що з коханням? З коханням хочуть все добре. Ну, сісти з собою, домовити, що шоу піс і творчість це дуже класно, але треба зайнятися собою. Чу! Не чу? Готуйтеся почути нечуване. Music Unpacking. Музичне розпакування на Радіо Прищепкін. На Радіо Прищепкін музичне розпакування рятівної пігулки від Наталі Валевської. Пісні Я вам бажаю щастя. Наталечка, чудово. Доктор Наталечка. Валевська в студії. Майже. Скажи, будь ласка. Як взагалі, е, ну, я, я думаю, що е, хто як не ти, розкаже, як взагалі поживає Наталя Валевська. По-перше, дякую за комплімент. Е, я чула дуже багато разів фразу, що гарно виглядаєш, е, яка ти красива, все те, але кожен раз приємно. Вірю. <гаві> Вірю, що я гарно виглядаю. Дуже-дуже стараюсь. для вас, ви мій тонус. Е, як взагалі дуже активно. Я б сказала надактивно. Я багато місяців займалася питанням здоров'я і трошечки відійшла від шоу-бізу. Це та пауза, про яку в релізах пишуть <по> твої піарники <по> з <із по> піарного <по> цеху. Так, так, я зробила цю паузу і зробила її усвідомлено і зайнялася здоров'ям, бо були моменти, я жива людина, і в мене виникло питання таке достатньо серйозне. І я мусила Ну, сісти з собою, домовити, що шоу-біз і творчість це дуже класно, але треба зайнятися собою, щоб далі рухатись. І я займалася якраз своїм здоров'ям, паралельно от була і консультувала. В принципі, я вже декілька років це роблю. Тільки тепер я роблю це рік вже публічно. Я лайф-коуч, лайф-консультант і онлайн консультую своїх клієнтів. Слухай, На цю тему я окремо хотів би з тобою поспілкуватися. Я слідкував за твоїм сторіз і бачив, що ти в різних санаторіях була українських, і там якийсь чайок п'єш, там по шишечках ходиш чи там що, там. Подивіться, подивіться. Давай, щоб закрити цю тему. Все нормально, судячи з того, що пісня вийшла, ти в нас, красива, сяєш, все норм? Я, я Єгор, себе називаю жарптіця феніксана, тому що, що я весь час запалюю і весь час, що би не ставалося, я перероджуюсь із попелу, з'являюсь знов і знов. І я сама інколи дивуюсь, як я. Знаходжу сили, і де ця сила духу в такій дівчині. Ну, насправді, астенічно, така тоненька, вся кажуть, інколи коли до мене підходять. Дуже багато людей, коли вперше бачать наживо, вони бачать оці мої кісті і кажуть, Боже, яка тоненька! Дай так, як в цій тоненькій дівчині е, є оця сила духу. Це точно дар Божий. Тому е, сказати, що все нормально, в мене не все нормально. Я скажу, що в мене не все нормально. Як у всіх нас, у кожного своя битва. Ну, скажімо так, я не надаю якогось такого, як би це правильно сказати, якщо щось стається, це циклічно, це норма життя. Я це завжди сприймаю як за норму життя. Але інколи воно трошки так, прям, такі уроки преподає, що преподносить, що я ципенію. І от зараз якраз такий момент, коли я, оця пісня, вона для мене самої пігулка щастя. Вона в мене витягує в досить складний період мого життя, який зараз є. Ніхто ж не бачить, що в мене всередині. Я їй не скажу, бо я артист. Артисти не хворіють, в них немає поганого настрою, вони завжди ситі, і в них все прекрасно. Ну, так прийнято нам тримати обличчя. Зараз в мене складний період. і оця пісня мене особисто саму витаскує і підносить дух, підносить настрій. Е, нагадує мені, що все буде добре. Скажи, будь ласка, диво, ну ти для того, щоб зробити цю пісню після оцих всіх своїх перипетій, де ж знайшла ці сили, що тебе мотивує, де ти живишся? Чим ти живишся? Хто тебе надихає? Знаєш, я коли встава, встала до мікрофону студійного писати цю пісню, я так їхала, мені так геть було погано. А я ну, в мене є правило, я не встаю біля мікрофона, я не встаю до мікрофона в поганому настрої, тому що я знаю, що ну, я несу людям певну енергію, я закладаю певний код. І коли я приїхала в студію, думаю, якщо не вийде, я не буду писати. Бо колись так було вже в моєму житті. Ми переписували пісню через те, що я приїхала в поганому настрої. І так я з тих пір з собою думала, що так робити не буду. І я встала, і в мене буквально ну, скільки там секунд? Ну, хай буде 10. 10 секунд, і ця пісня одним щелчком пальця абсолютно змінила мій внутрішній стан. Ну, на прямо протилежний. Тому я зрозуміла, знаєте, що отакі пісні вони потрібні ну не тільки мені. Наприклад, да, для того, щоб. Тому що я ж кажу, я загартована, достатньо дівчина. Я так просто мене збити з пантелику чи висмикнути землю з-під ніг мене так просто не виб'єш. Але буває. І от зараз був такий момент. І вона мені допомогла. Тому ми так трошечки гучно заявили, що ця пісня-пігулка хай буде щастя. Це код. Кодування кодування. кодування. Її коли прослуховуєш, ти на інші налаштовуєшся настрій. Хай буде, хай буде не вібрації слова, то не всі зрозуміють. Але справді це абсолютно інша частота, якщо ну, так казати. Давай трішки тему змінимо до пісні, трішки пізніше повернемося. Ти нещодавно літала до мого рідного Дніпра і прямо в літаку читала вірші. Що це за проект був? Ой, <смір> до твого рідного Дніпра. та Дуже шкода, що я не вийшла з літака, я залишилась в ньому і полетіла назад до Києва. Проєкт Поезія, що криляє. Як гарно звучить і абсолютно не хайпово воно звучить цей проєкт це була ініціатива авіакомпанії «Віндроуз», І, власне, я думаю, що такі проєкти, вони а, я я зробила опитування прямо там серед пасажирів, і вони ж не очікували мене в. Скільки там, в сім ранку. Вони встали так само, напевно, як я, в п'ять ранку. Тобто, давай, І давай, точно спочатку. не думали, що буде Валевська в салоні в цей як оце, трубочку стюардеси, бортпровідника, говорити вірші читати. І Це на пам'ять було? Ти ж про... не читала Ні, ні-ні. Читала, читала не на пам'ять. Ага. так сталося. Бо я хотів вже спросити, чи буде зараз вірш? Ну, Я можу mm. прочитати, ну це ж. А так, ти все ж таки не з книжки, а зі смартфона. Зі смартфона. так. Сьома ранку вони всі сплять. І тут така Валевська сонечко, прям в літаку встало, починає читати вірші. Я хочу уявити собі обличчя очі цих людей. Цікавість. Хто? Хтось Пізнали тебе? впізнали, хтось заснув. По-різному. А довго читала? А, дуже багато цікавості в очах я побачила. Панянка в блискучому костюмі. Ну, я так проінформувала, чому я тут і. Власне, недовго читала. Буквально якихось там 10 хвилин все зайняло. В тому числі і прем'єра пісні а, була, відбулася. Ага, Ти там ще й співала. і співала? Я ще й співала людям. <рес> і Ще підтанцьовувала. І ще коли летіла назад, був Женя кот. Так що ми там танцювали разом так, із дружиною Натою. Вот. І я читала, але розумієш, це був Михайль. Зараз. Ну, це українське. Так, це був початок 20-го року, там трошки слог складненький і поет класик, і не всім заходить. Знаєш, це ж треба ще розуміти вірші, а ти ранок, літак, і вірш не ну, простий. Ну, але є Валевська, вірш читає Валевська. Ну, звичайно, Зранку. я через себе пропускала. Я вибирала тематику, і для мене це було дуже важливо, щоби. Е, ну, цей посил був конкретний. Бачиш, як і в пісні посил, я вам бажаю щастя, так само і в вірші. Та, в принципі, у всьому, що я роблю, в житті усвідомлено обираю певний посил. Того, що, ну, як, задрейфувати, а не. Ну, прочитай, прочитай. Я хочу себе відчути пасажиром, який летить в рідне Дніпро, але, блін, не хотілося б в сьомій ранку це робити. Ну, все давай. одно, ну давай, давай, давай. шукаємо. Давай. Ми, шукачам, ми це виріжемо. Шукачам щастя. Він коротенький. Семенко Михайль написав його, цей вірш Семенко Михайль у Владивостоці в 1917 році. Ви, що шукаєте щастя, і ви, що вбачаєте у ньому привид. Справа в тому, що вам важко розібратися і тому так багато кривд. Люди, ви страждаєте. А який близький і істотний вихід. То ви мучитесь, що нічого не маєте, то вам досить крихіт. Ах, я знаю слово, магічне слово, воно ясніше сонця і чорніше тьми. Люди, щастя з вами. І як мало для цього мови, будьте людьми. Дуже актуально. Не дивлячись на те, що віршу більше ста років, фантастика. Актуально, згідно. Ну, мало ми, хто усвідомлено, сідає і думає, а що мені треба для щастя? От я вам бажаю щастя. От що я власне людям бажаю? А ти я не розумію, що для них щастя, але хай воно буде. Дуже швидко, Наталія дає поворот. Тут сенсація, тут увага, тут щось червоне має в куточку екрану з'явитися. Своїми думками однозначно. Все ми притягуємо. Все, що з нами стається в житті. Чу! Не чу-чу! Мюзик ампак. Музичне розпакування на Радіо Прищепкін. На Радіо Прищепкін. Музичне розпакування рятівної пігулки від Наталії Валевської для Наталії Валевської. Пісні Я вам бажаю щастя. Давай поспілкуємось на тему е Як ти любиш людей. Ти взагалі-то їх любиш людей? Люблю. Є рецепт. Рецепт любові. любові до людей. Так. Почати з себе. Почати любити себе і через себе можна любити людей. Ну, звичайно, ми ж всередині як? От дивись, сто людей, якщо побачать певну людину, звичайно, будь-яку, кожен з них складе свій портрет, навіть не знайомившись з цією людиною. Яка вона, які в неї риси вдачі і все те, це ж від нас залежить. Ми можемо про цю людину скласти портрет негативний або позитивний, ми вибираємо завжди. Тому відповідальність за все, що з нами відбувається, завжди несемо ми на 100%. Тому спочатку розібратись з собою, полюбити себе, ганать, затрідувати земель негативні думки, чистити себе весь час, хапати ті е, переконання, які нав'язані. Нам породу, соціумам і так далі. Негативні знов ж таки, які нас зруй, руйнують всередині. Працювати над цим, замінювати на позитивні це дуже складна робота зараз. Це ж коперсація в собі треба. От, але це, це має сенс. Ні, я так живу. Я вже багато років так живу. Слухай, ну давай ми зараз там уявимо, що ми з тобою їдемо в метро. Ну так сталося. Ми з тобою їдемо в метрополітені, Заходить якийсь хамло. That's... Починає м, реально вести себе по-свинськи. Як саме це ми, вести? Ну, наприклад. ну, умовно кажучи, ну там розштовхувати людей, які там на диванчику сидять, хоча там якісь бабульки є, ще там якось там матюкатися угу. голосно. Угу. Е, це ми погані, бо ми побачили це. Чи все ж таки ця людина свиня? Ну, дивись, справа в тім, що ми протягнули. Цю людину і нам своїми думками однозначно все ми притягуємо, все, що з нами стається в житті. І для чого він потрібен? Ну тут вже швиденько треба зрозуміти, що піднімається, які реакції, що робити, і все те, і як реагувати. В будь-якому випадку, не треба вмикатись в негатив. Ну а що ти як коуч мені порадила? Як би як звинюкою так робити? Ну, Я так розумію, що є там зв'язок, по-перше, зв'язок в метрополітені тепер вже є. Це я коли навчалася у 2003 році. Там ні Wi-Fi не було, ні інтернету, ні зв'язку. От є 103. Є міліція. Поліція, точніше. Це 102. Вибачте, 102. 103 це швидка допомога. Це потім. Є чоловіки завжди в поїзді. В вагоні є чоловіки. І, як правило, реакція з боку жінки, ну, е, жінці, ну, скажімо так, не треба вмикатись і намагатися вирішити це питання. Можна зробити зауваження питання, якщо людина п'яна, угу. вона нічого не почує, ще може дати в бубін. Угу. Тому тут швидко треба оцінити, з точки зору такої науки, як конфліктологія, що Тут як діяти, які інструкції, <laughs> як лайф-коуч, я тобі кажу, що треба ще зануритись в таку науку як конфліктологія, щоб зрозуміти, що саме це за ситуація і як саме діяти. Це треба сісти і почитати, послухати. Є дуже класні науковці, які в Ютубі виложили стосовно цього напрямку науки, Свої відео в безкоштовному доступі. І, власне, таким чином можна дізнатися, тому що це поодинокий випадок, а може траплятися різне в житті. І треба бути в курсі і на майбутнє. І в цьому випадку як діяти, щоб а, зберегти своє життя навіть так. Тому що інколи трапляються. А, випадки, те, що називається, ні ну нелепа смерть, навіть так може бути. Тому так лайфхак від Валевської обережно ні, ні в кої разі не вступайте одразу в фізичний конфлікт. Оцінити ситуацію, 102. подумати, зателефонувати 102, Тому що, як правило, дуже багато сміливців перестають бути сміливцями, як тільки чують слово поліція. Елементарне слава поліції. Я, Я. Ну, отже, і весь секрет успіху. До речі, про твої курси. Це успішний успіх? Чи ти дійсно щось таке для себе розкрило в своїй менторській діяльності, що ні у кого такого нема? І це саме за? Знаєш, за лавровим листиком від Валевської до тебе звертаються люди. Де взагалі відбуваються ці лайф-курси? Куди телефонувати, де записуватися? Це онлайн-курс. В принципі, мінімум це діагностика двох годин, а потім людина може, в принципі, йти в світ і рухатись по наміченому плану. Ну, дві з половиною години. Перша консультація зазвичай. Це діагностика... Це особисто від тебе. Так. Це діагностика персональна. Я, звичайно, можу працювати з великою кількістю людей, але це не працює, тому що настільки кожна людина індивідуальна, кожна історія життя індивідуальна, що неможливо дати один, один рецепт на всіх. Звичайно, можна якісь там основні компоненти, але якщо людина хоче бути ефективною у всіх сферах, то тоді треба індивідуальний виключно. Це за гроші? Скільки коштує дві години? По різному. Ти дивишся, По на, на, на чому якщо, до тебе приїхали. Якщо це тільки дві години, то дорого. А якщо це Цілий е курс. курс, сім тижнів, мінімум сім тижнів. Працюємо і доводимо е певні сфери до м певного... Е Певної доведення мети, скажімо так. Дві години це індивідуальна, а потім я так розумію, це Годинка. вже груп Ні, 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 ні. Виключно індивідуально робота. Тижнів ти з кимось носишся, як з оце лялечкою, розказуєш, що робити. Ну щоб... я не ношусь, я зазвичай не включаюсь так. знаєш, Я даю інструменти. Я відсторонююсь тому, що так не мож... не можна. Я, звичайно, е... я, скажімо так, однозначно друг. Цієї людини по досягненню або покращенню певної сфери, яку він обере. Це тільки жінки, Але... чи чоловіки до тебе ні, теж мають? Ні, ні, не тільки жінки. Ну чому тільки жінки. Ну Я, так знаєш, намалював, в тебе ні. ж чоловік є, не рівнує? Ну, я ж з ними онлайн, по-перше, по-друге, в нас не побачення, а конкретна робота. А де межа От робота, дружба, побачення? Ну, хоч і воно онлайн. Межа дуже швидко, Наталія дає отворот поворот, якщо хтось хоче Позап... дозволити собі зайве про... програму факультативно. <сум> через інстинкти. <сум> Друзі, це е, програма Музичне розпакування. І ми сьогодні розпаковуємо пісню Наталі Валевської. Я бажаю вам щастя. Наталочка, Перед тим як ми розпаку... почнемо саме розпакування в прямому сенсі цього слова. в цій коробочці є запитання щодо твоєї пісні. Я би хотів традиційно для наших гостей на Радіо Прищепкін тобі подарувати подаруночки. По-перше, ну, на всяк випадок для наших слухачів і е, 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 тих, хто дивиться зараз в Ютубі, я хотів би. Сказати, що Наталочка прийшла не з порожніми руками, вона прийшла з пляхой. Це вино, яке вона привезла з Закарпаття. Це, також, з та... Закарпаття. Це також пігулка щастя для когось. Але Буде ми не будемо зарядження. зараз Це... заряджене вино, заряджена пісня на успіх, заряджена Валевська, заряджена заряджений. У мене заряджений є путівник Єгора Прищепкіна, київські мурали. Ну, ти, ж, ти ж киянка тепер в нас. Це тобі книжка від Прищепкіна. З 2003 року. Клас. Так, а ще у нас є така капелюха. Зараз дощ йде, і тебе. Я думаю, як тобі, чорна? нормально в люблю, твоєму стилі люблю. Я Оттаке ношу, сучасне я ношу зараз. Будь дуже ласка, круто, не вдягай тільки, бо ти будеш не дуже красива, якщо ти вдягнеш прямо на навушники. Але ми сфотографуємося. Шукайте в соціальних мережах фотку, де Валевська буде вже в капелюх з Прищепкіним. Що з коханням? З коханням хоч все добре. Питаюсь особисто за ручку, можу підійти погладити когось. ну І так далі, я не можу без цього. Тут сенсація, тут увага, тут щось червоне має в куточку екрану з'явитися. Чу не чучу. -чу. Music анпакінг. Музичне розпакування. На радіо Прищепкин. Так, ну і що? Ми розпочинаємо третю частину програми музичне розпакування, де ми розпаковуємо рятувальну пігулку від Наталі Валевської її нову пісню. Я вам бажаю щастя. Отже, Наталечко, ти готова? Бо я оце зараз буду... Там котик буду. сидить. Є нот. Так, отже, перше запитання. У чому полягає автобіографічність пісні Я вам бажаю щастя? Ти скриваєш цей факт, але це запитання, на яке ти мусиш відповісти. Ну, Ви знаєте, в людини основні сфери, які її роблять щасливими це перша сфера здоров'я і друга сфера кохання. Далі вже все. Достатньо другорядне. Тому автобіографічність в тому, що є певні питання, невирішені ситуації в одній і в другій сфері мого особистого життя. Тому я зараз не в процесі на шляху вирішення. Цих питань на шляху роботи над собою. Слухай, зачекай, тут сенсація, тут увага, тут щось червоне має в куточку екрану з'явитися. Про здоров'я ми зрозуміли. Ти, Як якби... з посмішкою взагалі можна, можна про це говорити? Тому що от тому що треба відсторонюватись і знаєте, так, серйозно відноситись до всього не можна. З Я коханням? стараюсь не Шо... відноситись до всього серйозно. Навіть коли. Скажи, щось будь ласка, що з коханням? З коханням хоч все добре? Все прекрасно. Алілуя. Ідемо буде, далі. буде ще краще. Алілуя. Буває, все, йдемо далі, бо пісню записали, пісня дійсно її слухаєш, і наповнюєшся твоєю життєвою позитивною енергією. Так, йдемо далі. Коли починає звучати трек, про кого ти одразу думаєш, хто ця людина? Ну, взагалі це багато людей. І... Ну, конкретні люди є? є? Є, є. Це мої глядачі. Це мої, мої люди, які багато років слідкують за моєю творчістю, 19 років. Я просто згадую їх очі, їх реакції, їх посмішки, їх емоції на концерті, і я адресую їм. Я їх ну, фізично відчуваю. цих всіх людей. Для тебе слухач, це не якась така картинка mm -mm. контурна. Це mm -mm. конкретні люди. Ти, до речі, коли виступаєш, ти в очі дивишся? Обов'язково. І хожу ще й вітаюсь особисто за ручку, можу підійти погладити когось. Ну і так далі. Я не можу без цього тактильне, має місце бути. Обіймаємось, коли підходять, дарують квіти. Я люблю людей дуже. Слухай твої оці спочатку на початку програми говорили про це, і я в цьому щира. А скажи, оце твої онлайн коуч програми. Це не відповідь на карантини, на ці обмеження, коли ми перестали один одного мацати. Давай потрохай мене. Насправді я декілька років вже займаюся. Я ще до карантину займалася консультаціями індивідуальними і допомагала людям. Звичайно, в онлайні мені легше бути продуктивною і більшій кількості людей допомагати, тому що раніше це офлайн, і не всі доїжджали, хтось запізнювався і так далі. розумієш? Тобто ти знайшла в це... онлайні якраз плюси. Однозначно. Ну, це для цієї діяльності, так. а для концертної. Як жити з, в, з, в офлайні? Великий мінус. І не дивитися в онлайн. очі в, он, в, онлайн. в онлайні. Онлайн. Нереально. Я не можу, так? І, звичайно, шоу-бізнес це про концерти, живі концерти, і без цього ніяк. Я коли виходжу зараз на сцену, я і так обожнюю свою професію. Те, чим я займаюся стільки років з п'яти років. Але так як зараз я яскраво відчуваю потребу і насолоду в цей момент, коли виступаю, то напевно так, так яскраво я ще й не відчувала. Тому Нова... офлайн для мене це рятівна пігулка. Нова пісня. Повертаємось до теми нової пісні. З яких слів починається другий куплет? Чи можеш ти її пр... продекламувати, не співаючи? Подякува здавайте за кожен новий день. І все? Це а. перша строчечка, а треба далі. Ну, то мені, мені Просто подякува здавайте за кожен новий день. Як все. швидко ти Крапочка. пісні запам'ятовуєш нові? Знаєш, на що, <с>? що на це впливає? Наскільки ну, наскільки найближчий концерт, от, якщо він є. От поруч виступ, що мені з нею треба виступати, от ось ага. завтра. Значить, я сяду І буду її вчити, от, але ну запам'ятовую достатньо швидко на наші, на українську а ти, мову. А ти на себе в дзеркало дивишся? Чи оце сидиш? Оце просто збріж, збрюж, збріж. Як це відбувається у тебе? Багато разів повторюю, співаю. Нажимаю на паузу, знов вертаюся до першого куплету, якщо там є якісь а, не, не моменти, скажімо, де я щось випало з голови. І от так сижу і перемотую і ще раз, ще раз, ще раз, ще раз повторюю. Але достатньо швидко це відбувається, слава Богу. Є мої колеги, які вчать там тиждень. Я не знала, що таке взагалі є. Ноти вчать тиждень, і я думаю... Як так? Мені слава Богу, це більш-менш легко дається, я швидко запам'ятала. Світлі того, що е, незабаром новий рік, е, Святий Миколай, Різдво. Якщо б твоя пісня була ялинковою прикрасою, яка б це була іграшка? Чого? Це була б ялинка велика, часто е, золота. Ні, це просто була б ялинка, а не, при, не прикраса на ялинці. Це ціла, ціла ялинка. величезна ялинка десь метрів. Десять завширшки? Ні, висоту, А, а. а завширшки не знаю, хай буде 8 вісім метрів завширшки. Дуже дуже а. величезна і яскраво золото срібляста, така, прямо вся сяюча. Ти вже ялинку вдома себе собі на, на нахлавучала, поставила. Прикрасила. Мусила. Ти знаєш, мені треба було вчора зняти сюжет для каналу. Якраз про те, як я прикрашаю ялинку. І от привіз мій свекор ялинки, вони в Хмельницькому храняться в нас. І привіз, і я поставила, мусила поставити і мусила нарядити в кадрі прямо. Це вперше, до речі, в житті. Правда, ще не до кінця. Я повернусь до цього питання за днів шість. Питання кліпу до цієї пісні, до нової. Ти вже зрозуміла, хто буде знімати, про що буде цей кліп, і взагалі буде рожева ця суконька, яка зараз на світлинках до цієї пісні? А, не знаю, буде там рожева сукня, напевно, там буде щось інше, тому що забагато вже рожевої сукні, і скрізь на всіх новорічних вогниках, і вона, і обкладинка, і зараз анонси. Весь час рожеве, рожеве, рожеве. Звичайно, це. Що за НАТО, то не здраво. Я вважаю, що треба щось новесеньке. Щодо режисера, я звернулася до декількох режисерів і зараз чекаю фідбек на найцікавіший сценарій. Я ц... чекаю, тому що тендер ну, проводиш, творчий? Так. <сум> чекаю Ай, найкращу вам, ідею. товариші режисери. <сум> так, добре. Ну і при тим як ця пісня зараз залунає в ефірі Радіо Прищепен. Або у вас в ютубчикі, якщо ви дивитеся це відео, то традиційне ID виконавця де виконавець сам представляє свій свіжий шедевр, і ми натискаємо кнопку плей. Як? Отак. От пальцем. Погнали! Разом все дуже просто, дуже просто. Головне, щоб слухач, який слухає радіо, зрозумів, хто це каже. Тому ти представишся, а потім скажеш, що це за пісня, ну і якесь невеличке побажання. Так, все питань більше нема. Це останній пункт нашої програми. Поїхали. Шановні тигри і тигриці, на зв'язку Наталія Валевська, і моя нова. Пісня, яка заряджена на успіх і називається вона Друзі. Я вам бажаю щастя. Let's go! І хай воно буде прем'єра пісні на радіо. Наталія Валевська. Я вам бажаю щастя. Чу, Не чу? Готуйтеся почути нечуване. Music Unpacking Музичне розпакування на радіо Прищепін.